Члени виконавчого комітету Луцької міської ради затвердили для комунального підприємства «Луцькі ринки» тариф на послуги з надання в оренду торгової площі. До 1 жовтня підприємці, які заключили договір із комунальним підприємством і здійснюють торгівлю на центральному ринку, платитимуть за метр квадратний 90 гривень 25 копійок у місяць. Директор комунального підприємства «Луцькі ринки» Ігор Корольчук під час засідання розповів, що підприємство планує заробляти майже 2 мільйони гривень на рік. Планова рентабельність по ринку центральний за рік становить 86 249, річний валовий дохід 1 811 242. Ми на загальній системі оподаткування, ми поки ще до мільйона ми не сплачуємо. Є загальна форма оподаткування, тобто до мільйона поки так, далі ми будемо сплачувати 22%. Ми створили сьогодні комунальне підприємство. Ми не продовжили оренду з облспоживспілкою. Ми сьогодні доручаємо комунальному підприємству зробити ті кроки, які необхідно зробити для того, щоб воно, особливо в цей перший період, вижило. А далі будемо нарощувати, далі будемо робити все для того, щоб і підприємці мали комфортні умови, і лучани мали комфортні умови. Яка досі у спілки була вартість на квадратний метр? 110 гривень. Тобто зараз буде підприємцям дещо нижча ціна. Я як лучанин хожу на той ринок і бачу розкладушки з невідомою гуманітаркою, поломані автомобілі, які точно стоять, займають місце, за які точно не платяться, ніхто цими торговими площами їх не називає.